Доброго ранку, 8.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля Центр» продовжує розповідати про події вівторка, 28 травня. Студії ведучі Світлана Поробок. 37 проєктів подали мешканці Донеївецької міської ОТГ на участь у щорічному конкурсі бюджету участі. Голова об'єднаної тергромади Веліна Заєць повідомляє, на реалізацію проєктів за рахунок коштів громадського бюджету виділили 968 тисяч гривень. Серед них – реконструкції стадіонів, тренажерних залів, дитячих майданчиків, програма стерилізації безпритульних тварин та близько десятка проєктів стосується розвитку туризму. Авторка одного з них, Леся Скіп, пропонує облаштувати територію навколо водоспаду Бурбун в каньйоні річки Бобравки. Цю місцину ви зараз бачите на екрані. За її словами, водоспад на території ентомологічного заказника Бобровицький занедбаний. Водойма замулена, територія невпорядкована та засмічена. Леся Скіп каже, в рекреаційній зоні слід встановити ослони для відпочинку, туалет, облаштувати пішохідні доріжки, вимурувати місце для багаття. Веліна Заєць повідомляє, надійшов проєкт і від Донеївецької станції юних натуралістів, які пропонують перетворити підземелля старовинної церкви монахів Капуцинів на туристичну локацію. Гроші на реалізацію, каже голова громади, отримують 16 проєктів, які стосуються міста, великих і малих сіл. Наразі проводиться онлайн-голосування, яке і визначить переможців. Голосувати можуть тільки жителі Донеївецької ОТГ до 1 червня. Учасниці Всесвітньої мотоциклетної жіночої естафети проїдуть через Хмельницький та Кам'янець-Подільський 29 та 30 травня. Про це повідомляє віце-президент байкерського клубу «Hot Heads MFC» Вадим Жуковський. Хмельниччину байкерші відвідують на 93-й день естафети. Міжнародна жіноча естафета стартанула вона в лютому цього року, тривалістю вона в рік. Тобто рік часу їдуть жінки, їдуть не тільки жінки, їдуть через 90 країн світу. Мета цієї акції – показати, що жінки також є частиною байкерського руху, частиною моторуху. Взагалі, що вони можуть також на рівні з чоловіками приймати участь в байкерському русі. Стартують, значить, вони в середу зранку з Дубно, через Ровно Житомир їдуть до нас, в Житомирі маленька пауза, транзитом пролітають Вінницю і вже на границі Хмельницької і Вінницької зустрічаємо їх тут ми. От, зустрічаємо, проводимо через місто. Зранку стартують на Кам'янець, з Кам'янця на Чернівці, і з Чернівці вже виїжджають за кордон на Румунію і пішли далі згідно плану. За словами Вадима Жуковського, зараз у естафеті беруть участь близько 30 учасниць. Її засновниця – британка Хейлі Белл. Проте весь маршрут від початку та до кінця долатиме її подруга – австралійка Колет. Жіночий склад, який хоче приєднатися, має бажання, має час, можливість. На всьому цьому відрізку шляху вони можуть приєднуватись, тобто там їхати. Не обов'язково їхати весь маршрут. Вони можуть проїхати там 1000 кілометрів, можуть 200, можуть просто зустріти якби на границі області. Основне це спілкування і дорога – це якби все, що нас об'єднує. Житель села Немичинці Хмельницького району Олександр Машталер вирощує нові для жителів Хмельницької області ягоди з назвою «Жимолость». Дозрівають вони в нашій місцині раніше, ніж полуниці чи інші ягоди. Олександр Машталер каже, сортів жимолості він знає 17, і ранні сорти визрівають до 25 травня. За словами садівника, це ягоди, які в Україні до цього часу не вирощували. Садівник показував нам зав'язі жимолості ранніх сортів 1 травня. Нова культура жимолості теж дуже гарно дає урожай. Є круглі сорта і є довгі, синього кольору. І саме основне, що вона дозріває десь в районі 20-25 травня. Дуже багато сортів. Вивели їх дуже багато в нас на Україні. Зараз дуже багато є сортів європейських і Сполучених Штатів Америки і Канади. Чи не вплинули на дозрівання ягід нової для жителів області культури жимолості травневі дощі, ви дізнаєтеся з наших сьогоднішніх випусків новин. Наші кореспонденти сьогодні завітають до садівника вдруге.
11 спортсменів Хмельницького та Волочиська представляють область на чемпіонаті України з веслувального марафону на байдарках і каної, який вчора стартував у Вінниці. Президент Федерації веслування на байдарках і каної Хмельницької області Віктор Флерчук повідомляє, змагаються спортсмени трьох вікових груп – юніори, молоді, дорослі. У кожній віковій групі своя дистанція. За словами Віктора Флерчука, дорослі долають 32 кілометри на воді та з човном, суходолом, молодь на байдарках – 26 кілометрів, на каної – 23 кілометри, юніори мають дистанцію – 18 кілометрів. Сьогодні учасники чемпіонату України змагатимуться в човнах-двійках, каже Віктор Флерчук. Кривошея, Назар і Навойтко Віталій йдуть в байдарці двійці 32 кілометра. Адамовський Константин по юніорам в збірному екіпажі, у нього 18 кілометрів. Мельник Микола з Флорчуком Костянтином в байдарці двійці йдуть 23 кілометра. Магріані Єлизавета і Кушнір Ірина по юніоркам йдуть 18 кілометрів. Команди-учасниці чемпіонату області з футболу серед чоловічих команд відіграли три тури, повідомляє заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. За його словами, змагання відбуваються в прем'єр-лізі та в першій лізі. Триває чемпіонат Хмельницької області з футболу серед команд прем'єр-ліги та першої ліги. В змаганнях серед команд прем'єр-ліги беруть участь 6 команд, які в триколовому турнірі виявлять чемпіона Хмельницької області та призерів. Що стосується команд першої ліги, то вони розподілені на дві групи, які зіграють між собою два кола, і по три кращі команди з кожної групи утворять фінальну шістку, які в свою чергу теж будуть розподілені по три команди, і переможці цих двох підгруп зіграють фінальні матчі за перше місце. Команди, які посядуть друге місце, зіграють матч за третє місце. Ефір каналу «Поділля Центр» замить продовжить свій ранок, а ми з вами зустрінемося о 13:30.